Доброго здоров'ячка, хунту і хунту бери. Ми з України. Спочатку про допомогу Україні в захисті, потім трошки про суть перемовин світу з ВВХ, а наприкінці про наїзд за анонімкою на волонтерів від СБУ. Ніяк не затихне волання з усіх боків на тему, чому нам не дають такого, щоб ми могли одним махом вирішити питання з усією Московією разом. Дивіться. Це складна та високотехнологічна зброя, яка, по-перше, потребує опанування суто механічного, тобто, щоб розрахунок знав, що, куди і як тицяти, щоб хоча б нічого не відкрутити покінцево. По-друге, потребує інтеграції з існуючими системами керування на всіх ланках. По-третє, потрібно налагодити служби тилу для цієї зброї, місця для ремонту та заправки, відпрацювати транспортування БК і таке інше, та це не головне. Одна з причин, чому нам не можуть відсипати 100 тисяч, 500 тисяч, трильйонів зброї одночасно і прямо зараз, полягає в тому, що в нас відсутня потрібна для цього логістична та технологічна компонента, нема досвіду застосування і таке подібне, та й це не головне. Фактично, паралельно з постачанням БК до радянської зброї, нас поступово та м'яко переводять на зброю стандартів НАТО. І чим ближче до Чорного і Азовського морів ми будемо просуватися, тим більш насичені західною технікою і спорядженням будемо. Та й це не головне. Щодо чому нам не дали ракети, де вшкварити по обділо камені, то, по-перше, такий удар нічого не дасть, окрім матеріалу для пропагандистів Раша ТВ, до якого підключиться увесь світ, тобто виборці західних партнерів. По-друге, в нас є більш нагальна потреба давити арту росіянців на нулі. Зараз у них є перевага як в дальності, так і в кількості арти усіх видів. І саме через це в них виходить просуватися на Сході. Так, дуже повільно, але вони досі просуваються. Тож нам зараз потрібно перекрити найнагальніші потреби, які Захід може відносно безпечно для себе допомогти нам перекрити. Захід розуміє наші потреби і дає ту зброю, яка необхідна для поточних потреб. Будуть давати ППО, повірте, будуть давати згодом і ПРО, буде ще артилерія, буде ще БК. Наше завдання – будувати для цього логістику, опановувати нову техніку і давити загарбників. Та найголовніше – це мій особистий погляд. Нам необхідно чітко визначитися, де ми готові зупинитися і що зробимо одразу після цього. Не де нам дозволять, а де ми самі зупинимось. Чітко, точно, одразу усією нацією це зрозуміти і прагнути саме цієї мети. А в коментах ще й досі лунають вигуки «Та нащо нам той Донбас?» Що, не так? Тож я до чого? Якби нас зливали, або навіть планували б злити, ми б не побачили нафтового ембарго чи допомоги на 40 мільярдів від одних тільки США. Так, нам хочеться більше та краще, але світ влаштований трохи інакше. Звикайте до цього. Ми про це ще поговоримо. Потім, згодом, не сьогодні. Президент Сполучених Штатів днями написав візіонерську колонку для New York Times, у якій пояснює, чому для його країни є таким важливим підтримувати Україну. З багатьма тезами цієї статті, звісно, можна погодитися. І найголовніше, вона не залишає сумнівів, що адміністрація Сполучених Штатів підтримуватиме Україну й надалі, допомагатиме нашій країні у перемозі над агресором та відновленні територіальної цілісності. Але у своєму підході до ситуації президент Сполучених Штатів залишається професійним політиком. І, як не дивно, його підхід професійного політика у даному випадку повністю збігається із підходом людини, яка завжди пишалася тим, що професійним політиком не є нинішнім президентом України. Вони обидва розраховують на перемовини. Президент Байден упевнений, що війни завершуються саме за столом переговорів. Наш вважає, що у Москві мають бути зацікавлені у переговорах з різних причин. І обидва можуть помилятися. І помиляються. От чому. Путін не політик, а кадровий чекіст. Таким людям переговори потрібні лише тоді, коли вони є частиною операції з дестабілізації позиції супротивника.
Якщо у Кремлі раптом погодяться на реальні переговори, це означатиме, що на його столі вже лежить подальший план дестабілізації України, і він готовий втілювати його в життя. А головне, що люди у нас тут в Україні, в оточенні влади, теж готові втілювати цей план. Але Путін точно не піде на переговори в ситуації, коли він виглядатиме людиною, яка зазнала поразки. Успіх України для Путіна – не привід для досягнення миру, а причина для продовження війни, яку вони вперто продовжують називати спецоперацією. Тому що для Путіна немає суб'єктності української держави, і для нього немає війни, а просто спеціальна операція, яка може переходити від однієї фази до іншої. Поки Путін не вирішить, що досяг успіху, або поки не упаде його режим, він продовжуватиме розраховувати на те, що така людина реалістично оцінює ситуацію та погодиться піти на реальний переговорний процес якнайменше наївно. Так, коли ти політик, все виглядає просто. І коли ти людина, яка переймається майбутнім своєї країни, теж усе виглядає просто. Все виглядає непросто, коли ти Путін і коли тебе заганяють в кут приниження. І наприкінці про приниження своїх. Своїми ж. Катерина Ножевнікова повідомила, що на Одеський фонд «Корпорація монстрів» відкрита справа у СБУ. Також зараз у всіх на слуху ситуація із фондом підтримки закарпатських військових, керівництво якого звинувачують у розкраданні гуманітарної допомоги, і тому у рамках слідчих дій зі складу фонду вивезли всі матеріальні цінності і всі коробки із уже підготовленими посилками. «Монстри» – один із найчистіших фондів в Україні. Там працюють маніяки, поведені на звітності та обліку. Вони відіб'ються, звичайно, але осад залишиться. Осад у душах людей, які віддають себе волонтерству, а у відповідь, замість вдячності, отримують підозру у державній зраді. По суті, ідеальний демотиватор у воєнний час. Інші точно 100 разів подумають, чи зв'язуватися з темою волонтерки. По Закарпаттю повідомлялося, що справа відкрита на підставі анонімного звернення. Вам не здається, що це ідеальний спосіб заблокувати взагалі всю волонтерську роботу в Україні? Якщо для вилучення всього зібраного майна достатньо анонімки і доброї волі СБУ, то чи довго чекати валу справ проти усіх фондів? Береш перелік найкрупніших і далі по списку. Хто наступний? СБУ. Хто наступний? Волонтер, воїн, доброчинець, підприємець. З колаборантами і ворогами розібралися? Тепер будемо розвивати анонімки на своїх? Слава Україні! Зробіть донат на перемогу, посилання у першому коменті. Зробіть репост, звісно, підпишіться, тиснувши червону пімпочку, щоб стала сіренькою, потім дзвоника, виберіть усі нагадування, не вішайте носа, і буде нам перемога.